Добрий всім вечір. Як ви знаєте, 30 квітня ми разом з усім світом будемо святкувати Міжнародний день джазу. І в рамках цього свята наш улюблений бібліотечний проєкт «Музклас» на чолі з нашою улюбленою ведучою Тетяною Миколаївною Жестковою, головним бібліографом бібліотеки КПІ, послухаємо сьогодні лекцію про джаз в Україні в період війни. Будь ласка, вимикайте свої мікрофони, щоб не заважати нашому лектору. Ви можете в кінці поставити свої запитання або написати якийсь фідбек, і ми обов'язково його озвучимо. Тож, бажаю всім гарного вечора, гарної нам лекції, і передаю слово пані Тетяні. Доброго всім вечора! Дуже рада всіх і бачити, і чути. Ну, така Мирослава озвучила тему нашої сьогоднішньої лекції. Тема дуже-дуже велика, контенту дуже багато, тому сьогодні ми зупинимося на тих, на мій погляд, значних подіях, а зокрема на двох джазових фестивалях, які відбулися, незважаючи на важкі умови сьогодення, це Харківський джазфест і Львівський. І взагалі розпочнемо з того, що культурні ініціативи взагалі через повномасштабну війну вони змінили свою діяльність. Наче потрібно і основна ціль – допомагати військовим і громадянським людям. Але місія культурних ініціатив, вона залишається незмінною, і ця місія – продовжувати творити. І мистецтво стає особливою зброєю, яка підтримує дух людей у складні часи і допомагає наближати перемогу. Ми про це з вами вже говорили перший раз у червні, коли у нас відбувся, скажімо, перший Москлас, коли ми зібралися вже всі разом, повернулися багато і зібралися. І джаз, тема така, це музика перемоги. Його називали, коли було, знову повернусь трохи назад, коли була наша перша лекція, а вона була вже майже 2 роки тому, про джаз взагалі, про джаз на Україні. Це музика вільних, музика свободи, тому що це завжди імпровізація. І він і зараз джаз продовжує об'єднувати музикантів і слухачів, які не на словах чи принципах, а іноді і ціною власного життя відстоюють ці цінності. І в укриттях, на секретних локаціях, на міжнародних сценах і на полі бою джаз в Україні веде свою хроніку війни, карбуючи травматичний досвід у новій творчості. І розпочнемо ми з такого дуже цікавого контенту. У кожній людини взагалі своя рефлексія на війну. І для музиканта джаз-бенду «Бісквіт» Чернігівського обласного філармонійного центру Володимира Балаби такою рефлексією на трагічні події, що пов'язані з початком війни, стала музика. Свої емоції від пережитого під час оборонних боїв за Чернігів Володимир втілив в написанні музичних творів, що згодом лягли в основу його джазового дебютного міні-альбому «Музика в облозі». Концерт-презентація нової музики відбулася вже 4 березня 2022 року. І, як розповів Володимир Балаба, більшість музикантів, як і він сам, знаходилися в Чернігові і в повній мірі відчули на собі, що значить бути під постійними обстрілами, без електрики і води, без тепла і зв'язку, без можливості спілкування з тими, кого любиш і заради кого живеш. Усі вони без вагань погодилися взяти участь у запису альбому.
А сама ж ідея цього альбому і концепція створення належить продюсерці Галині Дуб, яку ви зараз бачите на фото разом з Володимиром Балабою. І Галина Дуб приділила чимало зусиль для того, щоб музика в облусі була почута слухачами. І проєкт підтримали Український культурний фонд та Гьот-інститут, які допомогли артистам фінансово. І своє музичне дітище Володимир Балаба присвятив місту-герою Чернігову, його жителям та захисникам. Альбом отримав промовисту назву «Музика в облосі», і до нього входять 5 ідейно пов'язаних між собою композицій. «Вечірній спомін» – перший, «Так тріщить майбутнє», «Закапсульований у болю», «Напоєний дощем» та «Серед попелу, як квіти, пророщу». Ми з вами послухаємо сьогодні першу частину «Вечірній спомін». Це про вечір 23 лютого 2022 року. А якщо ви захочете послухати весь альбом повністю, я відразу попереджаю, контент дуже важкий. Чи підготуйтеся краще, чи може відкладіть на трохи дальній час. І так, перша частина джаз-альбому «Музика в облузі» Володимира Балаби і його колективу «Біс Квіт». Тетяна Миколаївна, у нас... А, все. Все, ні, все нормально. Морозя, це нормально.
Літаю плохо. Так, добре. Так. І хочеться розповісти, як це відбувається взагалі у музикантів, коли переживання трансформуються у творчість. Спочатку тиша, не вистачає слів, щоб говорити, а тим паче сил, щоб взяти до рук інструмент. Музика ж насправді це вагомий енергозатратний процес. Мозок одночасно пов'язує багато ресурсів координаційних та емоційних. А тут хаос війни і намагання вижити, адаптуватися і бути корисним. І саме тому у перші дні війни кращих джазових музикантів України можна було зустріти на залізничному вокзалі Львова, які допомагали людям і які тікали зі сходу країни та Києва. І вони розвантажували гуманітарку, не дбаючи про тендітні руки музикантів, волонтерили, допомагали із розселенням вимушеним переселенцям, а хтось, відклавши інструмент, одразу пішов до лав ЗСУ. І після періоду адаптації приходить пошук себе у цій новій реальності. І головне питання, чи є в ній місце для музики? Адже музика має бути ще комусь потрібна. Чимало облишили професію. Це зараз ми маємо розкіш відвідувати культурні, різні, різні культурні події. А в перші місяці війни не уявляли, коли це може бути можливим. І багато джазових музикантів обрали за місію грати і говорити до закордонної аудиторії, підсилюючи культурний фронт України. І таких багато. Але джазове життя в Україні натомість невпинно все одно розгорялось. У Львові, Києві, Одесі, Дніпрі, Миколаєві, Чернігові, Кривому Розі чи в Харкові. Якраз про Харків буде куди в укриттях, як ото перший український джазовий фестиваль в умовах війни. У Харкові. Frontier Jazz Fest у Харкові. Він відбувся 27 серпня. І захід провели в такому трохи оновленому форматі, який поєднав і академічних, і джазових музикантів. Чотиригодинний концерт пройшов на одному з майданчиків у центрі міста, ну, окрім коли це траплялися повітряні тривоги, як ви розумієте. Взагалі джазові фестивалі влаштовують у Харкові з 2007 року, але в умовах повномасштабного вторгнення РФ концепцію змінили. Ну, майже як і у всіх наших містах і по всій Україні. І у цьому році на фестивалі презентували історію харківського джазу у виді навіть платівок із записами гри Артема Мосійчука, Юхима Чопахіна, Дмитра Бондарева тощо. Може, ви згадаєте ці прізвища і імена з тої лекції про взагалі джаз в Україні. Зараз ми послухаємо композицію Юхима Чопахіна. Це дуже-дуже цікавий піаніст з його групою. Його група має назву, це на фото Юхим Чопахін, його група має назву «Акустік квартет». І та композиція має назву «Мрійник».
Отака дуже замріяна композиція. Дуже красива. Ну, і взагалі учасники, ну, фестивалю, оскільки це джаз, ну і навіть академічні музиканти виконували все ж таки імпровізаційні твори. І музиканти доєдналися як волонтери, а гості зібрали кошти просто на їх підтримку. І створення цього фестивалю взагалі під час війни – це велика місія. Можна сказати, що це ілюзія мирного життя, але це не ілюзія, це дійсно життя. Просто воно є таким зараз. В цьому заході, зараз я теж буду називати вам прізвища, може ви їх згадаєте. Ян Ведаман, Сергій Давидов, який ви бачили вже зараз, якого музиканти «Схід опера Харків оркестр» і гурту «Джаз опера». Зараз ми з вами ще послухаємо таку композицію. Тут буде вже солістка. За роялем буде Ян Ведаман. На ударних Ігор Закус і наш відомий Сергій Давидов.
Так, це був невеличкий екскурс до Харківського Frontier Jazz Фестивалю. Зараз будемо говорити про львівський Леополіс Фест. У Львові відбувся вже 22-й міжнародний фестиваль сучасної імпровізаційної музики «Jazz Bass». У фокусі фестивалю була тема культурної релокації. Фестиваль було засновано 2001 року мистецьким об'єднанням «Дзига». Від започаткування фестиваль відбувався щороку, навіть під час революції в Україні чи пандемії. Цей рік, рік війни, не став винятком. За понад два десятиліття існування джаз-бес ніколи не зупинявся. Був сценою для міжнародної підтримки і голосом нової музики помаранчевої революції та революції гідності, місцем важливих зустрічей і народженням нових ідей у 2000-му, 2010-му, 2020-му. Ми переконані, що сила культури, велика сила мистецтва надважлива і у важкі часи війни. Попри труднощі, заради перемоги, ми згуртовуємось і творимо, бо віримо у наше прекрасне майбутнє, наголосила арт-директорка, ведуча фестивалю Марта Більська. Концертна програма тривала із 2 по 4 грудня. Виступали на сцені джаз-бес музиканти із Польщі, Аргентини, Бельгії, різних українських міст. Окрім концертів, цьогоріч, 2022-му мається на увазі, програма фестивалю містила і низку освітніх подій, які відбулися на базі кафедри джазу Львівської національної музичної академії та офісу партнерів проєкту «America House Львів». І була така цікава річ, як вечір спогадів про ідейника і засновника львівського джаз-безу Маркіяна Івашишина, чий світогляд срібною ниткою проходить крізь атмосферу джаз-без уже стільки років. Друзі, колеги і близькі говорили про Маркіяна, згадували цікаві випадки з життя, фестивальне минуле і ділилися світлинами. Надалі концертну програму. У другий день фестивалю відкривав квартет Усейна Бекірова. Музиканти працюють на стику джазу, фольклору і року, вміло переплітаючи східні мотиви з латиноамериканськими. І якраз цей вечір теж був багато присвячений кримсько-татарській культурі, мотиви якої так щемко супроводжували весь вечір у музичному виконанні Усейна Бекірова, Тараса Кушнірука – гітара, Дениса Мороза – бас-гітара та Артура Фролова – ударні. І зараз ми послухаємо композицію Усейна Бекірова «Етно». Thank you.
от такий чудовий осінній Кіров. І зараз ми послухаємо ще одну композицію. Але зараз з Усейном Бекіровим буде Саймон Філіпс і Сергій Длікін. І має назву ця композиція «Вікторія». Чудова Вікторія.
Далі, другий день фестивалю. І фестивальний настрій продовжили на наступний день бельгійський піаніст Іван Падор та польський колектив Jazz Forum Talents. Піаніст і композитор Іван Падуард – один із провідних джазменів Західної Європи. Досвід цього виконавця, перелік музикантів і музиканток, із якими він співпрацював, історією турів та альбомів просто вражає. І нині фокус його творчості на теренах сучасного акустичного джазу. До слова, після Львова іноземний гість провів концерти у Рівному та Умані. І слухаємо композицію у виконанні Івана Падуарта і Патріка Делтенре. Це був Іван Падуард.
І переходимо к Jazz Forum Talents. Це колектив. Сім інструментів, сім характерів, сім голосів, які творять єдиний музичний світ. Історія колективу почалася в 2019 році із Jazz Forum Showcase від міжнародного фестивалю Szczecin Jazz та знаного польського Jazz Forum Talents журналу Jazz Forum. Проте кожен тут є музикантом із власним стилем, школою, професійними відзнаками. Колектив регулярно виступає на найважливіших джазових фестивалях Польщі та за межами країни. І вони теж виступили на 22-му джаз-бес у Львові. Слухаємо Jazz Forum Talents. Це був колектив з Польщі Jazz Forum Talents. І на заключному концерті 22-го фестивалю Jazz Bass було дуже гаряче. І концерт Jazz Релокація як побажання, як декларація, як нагадування, що культура, свобода і життя обов'язково переможуть, незважаючи ні на що. І зараз ми ще послухаємо невеличку композицію Тараса у виконанні Тараса Кушнірука «Циклон Джайв».
Це був Тарас Кушнірук. І родзинкою цьогорічного фестивалю стали нововведені програми для дітей та підлітків «Jazz Best Kids» та «Jazz Best Junior». Від свого початку ці проєкти мали на меті поїздити різними містами України, як от Ніжин, Нова Каховка чи Берегово. Втім, війна внесла свої корективи. І ці програми апробували разом із вимушеними переселенцями тут, у Львові. Особливу радість дали заняття з найменшими джазбезівцями в рамках Jazz Best Kids, дітьми до 10 років із Луганської, Донецької, Запорізької областей, які мешкали у модульних містечках Львова. І завітали сім'ї зі Львова та із центру підтримки «Я Маріуполь». Так, разом із Іриною Вакулиною та Наталією Завійсько, які от зараз є на фото. Це співзасновниці Центру музичного розвитку «Темпо» було проведено декілька серій інтерактивних концертів, до яких залучили понад 120 діток із батьками. І зараз послухаємо дуже цікаву композицію, якої, я думаю, у нас ще не було. Join the group, it's better than being a party poop. Obbligato, pizzicato, guy Lombardo. It's the craziest when you noodle with a doodling song. 2, 3, 4, like it so much, I'll doodle some more. Little softer, Harry Como, even softer, pianissimo. Say you love me with a doodling song. B, C, D. Oh, it's a doodle-dee-doop to me. Say you love me, really love me. Say you love me true. I love you, doo. Say you love me. Please believe me when you do. That makes two. Go together, bet your boodle. Like the apples in a strudel-doo. When we noodle with a doodling song. What you call? A real ball. I do. Say you love me, really love me. Say you love me true. I love you. Say you love me. Please believe me when you do. That makes two. So much, I'll doodle some more. Doo-dee-oop, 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 doo-dee-oop. All through. Thank you. Така чудова пісенька. Джу-джу-джу-джу. І це одний такий хімкий момент фестивалю – це слова подяки від військових, які мали хвилинку послухати джаз у закапелку Маркіяна Іващишина в Дзизі. І цим настроєм організатори, музиканти, спонсори, слухачі щораз показали світу нашу незламність та сміливість, бо джаз – це музика вільних людей. І розділив цей 22-й Jazz Best фестиваль у Львові підтримав його. Це America House Львів, Польський інститут в Києві та Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. І всі домовилися зустрітися через рік. Зараз на екрані фотообкладинки польського журналу Jazz Forum, який присвячений випуску Україні. Найбільший джазовий журнал Польщі «Jazz Forum» спільно з Українським інститутом випустив спеціальне видання, присвячене українській джазовій сцені. Про це повідомила прес-служба Українського інституту.
Видання опублікувало статті про історію джазу в Україні, українських жінок у цій індустрії та джазову сцену під час війни. Також у журналі можна побачити матеріали виставки «Українські джазмени на війні», ознайомитися з історіями музикантів та послухати їхню музику завдяки QR-кодам. На обкладинці журналу зображені українські музиканти Анастасія Литвинюк, Ігор Гндин, які виїхали до Варшави 24 лютого, а також Роман Хранюк, джазовий музикант та волонтер. За словами Українського інституту, випуску окреме місце займають рецензії польських фахівців на 11 українських альбомів, які вийшли впродовж останніх 3 років. І Ася П'єчі-Колан, асистентка головного редактора Jazz Forum, сказала так. Тема України дуже близька моєму серцю, і ви можете знайти його значну частину у випуску Jazz Forum 1-2 номеру за 2023 рік. Багато українських музикантів покинули свою країну, рятуючись від війни. Багато хто жив за кордоном до її початку. Багато хто вирішив залишитися і захищати країну. Ми хотіли об'єднати історії всіх цих людей. І присвячуємо це видання з почуттям вдячності, захоплення та поваги нашим українським друзям. І так, друзі, а ці повідомлення я би вже хотіла завершити нашу сьогоднішню зустріч. Як бачите, навіть ми охопили з вами дуже-дуже маленьку частинку, як завжди, того, як жили, живуть, творять, захищають, воюють, волонтерять наші люди, і, зокрема, як сьогодні наші джазові музиканти українські. І найбільш значні події, і все одно проводяться джазові фестивалі. І сьогодні ми мали можливість впевнитися в цьому. Це Харківський і Львівський. Це такі дуже відомі фестивалі. І сьогодні ви теж могли побачити і послухати деякі кліпи музикантів і Швейцарії, і з Польщі, які завжди приїздять на ці фестивалі і дуже їх підтримують. І, як було вже сказано, Гьоте-інститут, який має дуже-дуже вже давню і дуже добру історію нашої співпраці, взаємопраці, теж прийняв тому участь і підтримав наших джазових музикантів фінансово. Тому, друзі мої, слухаємо, надихаємось, ідемо до перемоги всі разом. Все буде Україна. Всім дуже дякую. Всіх люблю. Разом переможемо. А як пишуть в коментарях, слава українському джазу. Так. Тетяна Миколаївна, дуже дякуємо за таку чудову лекцію. Що ж, друзі, дякуємо, що сьогодні до нас приєднались. Усім гарного вечора і до нових зустрічей!